Незрячі мешканці гуртожитку на Хмельницькій вулиці. Будівельників, які працюють на підприємстві УТОС, виходять з дому за 40 хвилин до початку робочого дня. До роботи менше 200 метрів, та цей шлях для них сповнений ризиків для здоров'я і життя, розповідає Віктор Волошин. Не розминувся з Ауді. В результаті попав в лікарню, поламана рука, порване вухо. Вона мене просто перекинула через капот. Та машина. Я так стояв на одній стороні, і яка прийшов до тями, вже лежу на другій стороні. Дзвоню до дружини, що така і така ситуація. Кров заливає телефон. Від гуртожитку частина тротуару є, далі він обривається, бо в цьому місці заїзд транспорту організації і компаній. Віктор каже, саме тут він і потрапив під машину, бо не чув її. Чоловік сприймає все на слух, він не бачить від народження, і шлях до роботи, магазину чи поліклініки для нього – ще те випробування, каже Віктор. Праве око в мене взагалі протез, а ліве – нема кришталика. Проблематично – це не то слово. Є ще одна загороджена ділянка тротуару, та далі незрячі виходять на дорогу, якою їздять машини. Ми заважаємо машинам, на нас злі водії. Ну, їх можна зрозуміти, тому що ми їдемо по їхній дорозі, але в нас виходу ніякого немає. Дорога дуже в аварійному стані, наша будівельників, дуже багато ям, незрячим людям дуже важко ходити. Олена каже, падала тут не раз, наштовхувалася на велосипеди, та тротуаром, який наче тут є, ходити не може. Бо тротуар – суцільні перешкоди. Ями, сходи, дерева, кав'ярня, заїзд транспорту, каже Андрій Мацицький. Тільки що йшли, чуть нас назад здає і прям їде на ноги нам і все. Якби ми не вступились, то так і би їхав далі. Зі слів Андрія, він мешкає на провулку Гречанському та ходить на роботу пішки. Найважчий для нього відрізок шляху – вулиця Будівельників. Тут тротуар у нас від світофора сюди до общежиття, то взагалі ужасний. Ми просимо хоча б одну цю сторону, як від світофора по правій стороні. Із дому на вулиці Шухевича дістається роботи вже 40 років Олена Белінська. Це за дві зупинки від УТОСу, які жінка з чоловіком, також незрячим, інколи долають громадським транспортом, а та частіше пішки. Покорявляна дорога. На ті неділі жіночка то добре побилася, впала. Йшли ми з роботи, всі йшли, вона йшла так само. Тротуар на будівельників на численні прохання і вимоги в 2021 році мали облаштовувати. Зробили й проєкт, каже заступник міського голови Василь Новачок. Гроші в бюджеті, власне, трішки були, але робити його не могли через те, що видатки з міського бюджету обмежені 590-ю постановою, яка не дозволяла виконання капітальних ремонтів доріг та тротуарів. Зараз будемо дивитися, чекати змін. Якщо уряд змінить 590 постанову і дозволить ці видатки, то ми обов'язково до цього питання знову повернемося. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.